Вітаю вас. Це спільнота навчання і правила українською мовою. І це повідомлення вам від католіка Ретів в Мілвокі. Сьогодні я розповім вам про те, як важливо навчати своїх дітей їх рідної мови. Діти можуть навчатися англійській дуже швидко і попри це забувати свою рідну мову, оскільки це може бути для них важко. Дуже важливо навчати дітей рідній мові, щоб вони могли комунікувати з вами, як з батьками, і будувати стосунки з старшими дітьми або людьми. Це краще для їх майбутнього. Дуже важливо встановити конкретний час кожного дня, щоб практикувати рідну мову. Заплануйте так, щоб ви займалися з дитиною рідною мовою 20 хвилин на день, в один і той же час кожного дня. Обов'язково використовуйте мову тіла, коли пояснюєте дитині нові слова або фрази. А почніть з якихось простих і маленьких фраз, наприклад, як увімкнути світло, і поступово додавайте складніші фрази та більше слів. Якщо ви будете виконувати це все, то це допоможе вашим дітям практикувати їх рідну мову. І таким чином у них буде сильніше збудоване їх відчуття своєї культурної ідентичності і також сімейних зв'язків. Діти, які знають більше одної мови, мають більше можливостей і мають більш розвинене почуття до того, щоб вчитися і вчити нові мови. Використання картинок також може допомогти вам вивчати вашу рідну мову з дитиною простіше. Коли ви використовуєте картинки, дитині буде простіше запам'ятати і переказати інформацію, якій ви її навчаєте. Також будь-які предмети в вашому будинку можуть бути чудовим прикладом. Використовуйте їх, щоб вивчати нові терміни і також шукайте різні картинки і таким чином проводьте час зі своєю дитиною. Це чудовий і веселий спосіб, щоб вивчити нові слова, а для вас, щоб провести більше часу зі своєю дитиною. Повторювати деякі речі та слова може дуже допомогти, коли ви вивчаєте нову мову з дитиною. Якщо ви хочете навчити дитину новим словам, то було б непогано повторити ці слова з нею як мінімум 5 разів. Наприклад, якщо ви хочете навчити дитину назвам якихось різних предметів у вашому домі, наприклад, ложка або стіна, вам потрібно піти на кухню і показати всі ці предмети один за одним. Повторюйте назви речей, поки ви їх показуєте. Таким чином дитина буде швидше звикати до них і їй буде більш комфортно використовувати ці слова кожен день. Дуже важливо використовувати в своєму мовленні ці слова кожного дня. І з кожним разом дитині буде все легше використовувати це слово і спілкуватися новою мовою легше. Зробіть це веселим. Не виправляйте свою дитину і не кричіть на неї за те, що вона не знає якесь слово. Надихніть її на те, щоб вона спробувала. Коли дитина пробує говорити новою мовою, вона може не знати, правильно вона говорить чи ні. Робити помилки – це нормально. Просто заохочуйте свою дитину говорити і таким чином допомагайте їй опановувати нову мову. Будьте терплячими з вашими дітьми. Найчастіше вони знаходяться в англомовному оточенні в школі і їм деколи буває соромно говорити їх рідною мовою. Приділяйте цьому більше часу, оскільки більше часу потрібно, щоб дитині стало комфортно використовувати нову мову, нові слова. Розповідання будь-якої історії – це найкращий шлях до того, щоб навчити чогось дитину. Поширення історії у форматі якоїсь казки привертає більшу увагу дитини і таким чином їй легше запам'ятати якийсь важливий урок. Розповідання історій може чудово передати якусь вашу ідею або життєвий урок. Також розповідання історій – це чудовий шлях, щоб дитина зрозуміла і дізналася свою культуру та сімейний наслідок. Таким чином діти можуть вивчити свої традиції, історію і цінних людей.
через розповідь будь-яких історій ви можете розказати своїм дітям історії, які розказували вам ваші батьки або бабусі і дідусі, коли ви зростали, поки не стали дорослими. Ви можете ділитися зі своїми дітьми історіями, як, наприклад, щодо ваших життів перед тим, як ви переїхали до Сполучених Штатів. Таким чином у дітей буде якась асоціація з рідною країною. Вам не потрібно ділитися якимись історіями, які ви не хочете розповідати дітям. Дякую за те, що послухали. Поділіться цим зі своїми дітьми. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreter today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of our grant funders.